Дійсно, на сьогоднішній день у нас Україна дуже вчасно і ефективно прийняла досвід інших країн, які проходили процес інтеграції до Європейського Союзу. Ми дуже віддані секторному підходу, і ми це демонструємо в інших напрямках співпраці з ЄС. І той напрямок, за який безпосередньо відповідає Міністерство юстиції, напрямку юстиції, свободи та безпеки. Але на сьогоднішній день, якщо казати про інтеграцію до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу, то Міністерство юстиції відповідальним за імплементацію регламенту відносно електронних довірчих послуг. І якщо подивитися глобально на стратегію розвитку цифрового ринку Європейського Союзу, то вона має три основні напрямки. Це розвиток цифрової економіки, створення умов сприятливих для розвитку цифрових мереж, а також спрощення надання доступу до онлайн-послуг та товарів, які можуть бути отримані засобами онлайн-шляхами. Міністерство юстиції безпосередньо у рамках цієї дорожньої карти відповідає за подальшу вже імплементацію закону про електронні довірчі послуги в Україні. Нашим міністерством була пророблена дуже комплексна робота щодо імплементації регламенту, а також і розробки не лише законопроекту, а й підзаконних актів на його виконання. В тому числі ми використовували імплементаційні рішення Європейського Союзу щодо імплементації даного регламенту. Що даний регламент дає в Європейському Союзі, до чого, власне, ми прагнемо? В першу чергу, цей регламент гарантує те, що і юридичні, і фізичні особи мають впевненість в тому, що їхні засоби електронної ідентифікації є визнаними у інших країнах Європейського Союзу. І це, по суті, головний пріоритет розвитку цього єдиного цифрового простору Європейського Союзу. Інший напрямок до цього регламенту, відповідно, це, власне, створення цього ринку кваліфікованих електронних послуг. І тому що цей регламент передбачає, що утворюються кваліфіковані надавачі цих послуг, і, власне, йде розвиток нового такого напрямку надання даних послуг в сфері цифрової економіки. На сьогоднішній день у нас є вже закон України, який набрав чинності, і також розроблені необхідні підзаконні нормативно-правові акти. Можна сказати, що вже в Україні ми імплементували положення і також створені нові засоби електронної ідентифікації. І, власне, наприклад, на сьогоднішній час ми працюємо над тим, аби в Україні запрацювала і електронна відмітка часу. Тобто вже ви не просто ставите свій цифровий підпис, а й ви маєте конкретний доказ того, у який саме час даний, можна так сказати, юридично значущий акт було проведено. Тобто ви бачите конкретний час. Також і це безпосередньо реєстрована електронна доставка. Тобто ви бачите, коли саме був отриманий документ і коли саме ваш контрагент отримав його. Можу сказати, що, власне, імплементація і подальший розвиток цих положень, і що стосується і з технічної точки зору, і удосконалення законодавства, воно надасть і нашим громадянам України, і тому бізнесу, який зареєстрований в Україні, набагато ефективнішу взаємодію з їх контрагентами в Європейському Союзі, визнання їхніх засобів електронної ідентифікації також в ЄС. І також ми думаємо, що якщо треті країни пройдуть таку ж саму процедуру визнання з Європейським Союзом їх засобів електронної ідентифікації, можемо також укладати договори із цими країнами. І вже створювати не лише єдиний цифровий ринок ЄС, а й безпосередньо розширювати його і на країни, наприклад, Східного партнерства.